Вчора ми почули заяву Юлії Володимирівни Тимошенко про те, що та ситуація, яку ми піднімаємо, ситуація навколо телеканалу «Інтера», який є рупором фактично Кремля в Україні, цю ситуацію вона коментує як нібито наступом на свободу слова. Досить дивна така інформація, тому що раніше, коли ще за часів свого прем'єрства Юлія Володимирівна очолювала Україну фактично, вона говорила, що телеканал «Інтер» є ворожим промосковським телеканалом. Зараз вона навпаки його захищає, як захищала колись біглого бізнесмена, народного депутата Оніщенка, захищала, щоб він не платив газову ренту, яка зараз поповнює державний бюджет. Зараз Оніщенка в Лондоні або в Москві, ми не знаємо. Йому загрожує екстрадиція. І тепер Юлія Володимирівна взялася захищати телеканал «Інтер». Тому я хочу попередити український народ про те, щоб вони не вірили тим політикам, які використовують путінські, кремлівські інформаційні рупори для того, щоб підривати безпеку і стабільність України. Бо зараз вся політика і блоку Юлії Тимошенко, і саме Юлії Тимошенко буде направлена фактично на підрив політичної стабільності, на розпуск Верховної Ради і на дочасні парламентські вибори. А це саме те, чого зараз добивається Путін в Росії, який не зміг нас перемогти військовим чином, він намагається зсередини розкласти Україну.